Вітаю всіх глядачів телеканалу МТМ. Саме гадає, що ви звикли, і долучаєтесь до нашого ефіру, і взагалі дивитеся тим, що виходить на телеканалі МТМ. Ну а зараз проект це важливо. Сьогодні будемо говорити про майбутніх військових. І мені здається, що саме професія військового набуває популярності в суспільстві, тому що завдяки саме цим людям ми з вами виборюємо свою незалежність і говоримо про те, що кожного дня ми з вами стаємо все ближче до нашої перемоги. Тож, сьогодні в нашій студії з'явився гість. Це заступник начальника відділу рекрутингу та комплектування Запорізького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Кара Максим Вікторович. Вітаю вас, пан Максим. Доброго дня. що ж, ми сьогодні будемо говорити про особливість військових закладів, кого вони готують, особливості цьогорічної кампанії. Але нашу з вами розмову пропоную почати з того, що всі ми маємо свою професію, кожен займає свій. Як то кажуть, напрямок роботи зараз і під час воєнного стану, але всі мої люди, всі ми є свідомі українці, і хотів би вас саме як від перепрошую за фразу пересічного українця дізнатися, як ви сприйняли саме той ранок, коли вся країна зрозуміла, що почалася повномасштабна новий повномасштабний етап війни, і які ваші були перші думки, і яка ваша була реакція, що ви почали спочатку робити? Це може була якесь напілкування родиною? чи чи щось якісь інші думки? Як у вас це сталося? Перші думки, які були в моїй голові, скажімо так, це як забезпечити безпеку своїй родині. Не тільки там, дружині та, та дітям, але ще й батькам своїм. Це було перше. Наразі, розумію, що це було не, не найголовніше, тому перші ось такі емоції, які я відчув, це треба захистити свою родину. Ось так. Ну а вже потім ми розуміємо, як все налаштуватися, і так, кожен так. взяв свій напрямок роботи. Все і... ж таки, е, професія військова. Вона, е, скажімо так, дає такий плюс, що ти чітко знаєш що робити. Є, є чіткі інс... інструкції, ін... Ін... інструкції, так, так, вибор... так і я їх скажімо так е, перенаправив і на свою сім'ю. Скажіть, будь ласка, ну зараз зрозуміло, з яких причин ну, зараз є бум на військовій професії, тому що ну, багато людей хочуть йти та захищати свою країну, і взагалі а в нас існують зараз, звітають глядачі, може хто не знав, але а, має а, таку думку отримати саме військову спеціальність. У нас є військові заклади. Сьогодні будемо саме про це говорити. І, взагалі чи щось змінилось саме в цьогоріч а, під час воєнного стану? чи Змінилась кількість яка кількість навчальних закладів військових, і е, взагалі, як будуть приймати абітурієнтів цьогоріч ці ці військові заклади? Так, ну по-перше, про те, що ви кажете, що дуже популярно і дуже багато, я вам скажу так: що на за досвідом минулих вступних кампаній попередніх років, в деяких навчальних закладах. На окремій спеціальності був конкурс понад сім чоловік на місце. Тому щодо престижності професії військового і щодо бажання отримати саме військову освіту, тут я думаю, цифри самі ну, кажуть самі за себе. В цьому році я впевнений в тому, що також у нас буде конкурс. Щодо роботи військових навчальних закладів під час. Повномасштабної там агресії Російської Федерації для роботи навчальних закладів нічого не змінилося. Як і в попередні роки, військових готують у 15 вищих навчальних закладах та у чотирьох військових коледжах сержантського складу. Звісно, що Є певні зміни під час вступної кампанії. Є деякі зміни незначні в саме в учбовому процесі, але все ж таки ні кількість, ні умови вступу нічого не, не змінилося в, у військових навчальних закладах. Ось ті, ви кажете, є певні зміни. Це я так розумію, особливості саме вступної кампанії цього Про що йде мова? Як, як, які є відмінності та різниця? Так, як я вже казав, зміни є. Вони полягають в тому, що в умовах повномасштабної агресії Російської Федерації військові навчальні заклади ну вони мають. Нагально змінити, скажімо так, деякі питання саме вступна кампанія. Всі розуміють, що певна кількість кандидатів, які раніше бажали, вони не матимуть змогу надати повний пакет документів, всі вони не зможуть повноцінно пройти медичну комісію, або ну не зможуть вчасно для цього, щоб підготуватися до вступної кампанії, вибути з окупованих територій. Тому на сьогоднішній день маємо такі зміни, якщо в попередні роки. Для участі в конкурсі необхідно було мати певний бал з зовнішнього незалежного оцінювання. То в цьому році, як вже вже всім відомо, всі знають, що в нас буде проходити єдиний мультипредметний тест. Але тут є один момент: до участі в конкурсі будуть допускатись кандидати, які здавали зовнішнє незалежне оцінювання в період з 2019 по 21 рік. Тобто, якщо в них в кандидатів на руках є такий сертифікат, вони здавали, то вони допускаються до конкурсу. Є ще один момент: кандидати, які не мають змогу пройти єдиний мультипредметний тест, які не мають змогу вчасно вибути з окупованих територій, вони можуть матимуть змогу складати вступні випробування безпосередньо у військових навчальних закладах. Тобто, це будуть предмети саме такі, які у мультипредметному тесті у нас будуть українська мова, математика. Тобто, коли ми кажемо про нестачу документів, або якщо кажемо про людину, яка Зараз є внутрішньо переміщення особа, і можуть бути якісь нюанси, що в неї немає за нинішнім місцем знаходження це зробити. Це можна безпосередньо зробити саме в саме у начальному закладі. Так, так, звісно, так. Скажіть, будь ласка, ви казали, що там 15 вище в нас існує. Я розумію, що про кожне зараз окремо немає сенсу говорити. Де можна дізнатися повну інформацію, про які учбові заклади йде мова? В яких містах це приблизно. Може знаходитись. І якщо безпосередньо казати саме про Запоріжжя і Запорізьку область, найближчі місця міста, де можна саме набути військову спеціальність. Повну інформацію про перелік навчальних закладів, які в нас є, всі бажаючі можуть отримати саме у районних територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки за місцем проживання. Не обов'язково звертатися за місцем реєстрації до, до таких закладів. В кожному територіальному центрі є відповідальна особа за цей напрямок. Вона володіє повною інформацією, доведе до кожного, хто має намір вступати до військового навчального закладу. Навчальні заклади знаходяться у нас майже в, кожні, в кожному обласному центрі від Львова до Харкова є у Львові, в Одесі, в Житомирі, в Харкові, в Києві. Так що з моментом, скажімо так, вибору, де навчатися, на які, в якому обласному центрі або в якому регіоні України тут. Новий... Вибір, великий. Вибір великий. Є такі, такі та. різниці, я так розумію, за, за специфікою та Звісно, так, так. так, є. Найближ... А до Запоріжжя, що Найближчий є? Найближчий до міста Запоріжжя це кафедра військової підготовки спеціалістів Державної спеціальної служби транспорту. Вона знаходиться в місті Дніпро. Вона, ця кафедра є структурним підрозділом державного навчального закладу імені Лазаряна. Так от, вона якраз, ну, кафедра якраз готує фахівців, які займаються організацією залізничних перевезень, та спеціалістів Державної спеціальної служби транспорту. Скажіть, будь ласка, ми звикли, що ну, основна кількість молодих людей, які саме потрапляють у вищі, і тут військові немає. Мені здається, виключенням. Це люди, які закінчують там школу і переходять надалі. Чи, чи можуть до військових вишів потрапити люди, які є вже вище за віком, чи є взагалі обмеження? Але вони вирішили саме у цей час, хоча вже не є там випускниками шкіл, а просто зараз вони вирішили для себе вже трохи пізніше, але стати військовими? Чи є якісь там обмеження і, і взагалі чи багато таких людей? За віком до участі в конкурсі приймаються цивільні особи віком від 17 до 30 років. Ми маємо такий досвід, що людина бажає отримати військову професію. Наприклад, в мене був 25-річний чоловік, який вже по суті вже мав свою та, освіту певний життєвий досвід. Так. так, так. І він пішов на навчатися на перший курс. Тому... Скажемо так, до 30 років при наявності бажання можна з легкістю отримати військову освіту. А взагалі, які категорії військових саме виховуються у цих закладах? Ну і я пам'ятаю, наприклад, своє студентство завжди була там серед якихось професій, якась назвемо моду, чи найбільш поширені, популярні? Чи є така ось тенденція саме у військових навчальних закладах? Про що куди мріють потрапити майбутні фахівці? Військову освіту отримують, як я вже казав, у 15 вищих військових навчальних закладах та у чотирьох військових коледжах сержантського складу. Після закінчення вищого військового навчального закладу курсант отримує первинне офіцерське звання лейтенант та вирушає для проходження з служби до військових частин. Так, термін їх навчання від 4 до 5 років. В залежності від е, освітнього кваліфікаційного рівня, який він бажає отримати, або бакалавр, або магістр, е, якщо йде мова про військові коледжі сержантського складу, то їх термін навчання від 2,5 до. Трьох років після закінчення вони отримують звання сержанта. Також по закінченню гарантовано всі курсанти, хто закінчує навчальні заклади, вони забезпечені роботою. Вони зобов'язані підписати перший контракт терміном на п'ять років. Так само, і сержанти йдуть на на посади і займаються якраз питаннями сержантського корпусу. скажімо так. Стосовно е, престижності і бажа Не престижності, буде трохи некоректно, ну, так щоб нам інших, так. як то кажуть, неображати найпонайпопулярніші найпопесії, найпопулярніші, так так військово, які є. Найпопулярніші напрямки, які сьогодні ми маємо серед бажаючих вступити до військових навчальних закладів, це безумовно з скажімо так, з урахуванням розвитку нашої держави в іт технологіях, то на сьогоднішній день популярно дуже якраз кібербезпека, якраз радіоелектронна боротьба взагалі окремо, окремою популярністю користується спеціальність, яка готує фахівців з керуванням підрозділами там безпілотних літальних апаратів, тому ось якраз. Ті професії, які йдуть у о, ногу, с чабіль е, сучасних, Часних. так так, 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 але е, ми не ну не можемо не сказати. Ну как, не не сказати про те, що і такі е, професії, як. Е, Ну, фахівців десантно штурмових військ, фахівців морської піхоти, фахівців сил спеціальних операцій, вони теж дуже популярні. Дуже багато хлопців мають намір туди вступати. Але все ж таки є такий момент, що саме на цій спеціальності підвищені умови до фізичної підготовки і підвищені умови до рівня здоров'я, скажімо так, бажаючих багато. Але ну не всі проходять, тому це ось кожен знаходить ось, такі так, так, оптимально. Так. так розумію, треба знати необхідний багаж, як то кажуть, науки і фізичної підготовки. Військовий взагалі не може бути погано фізично підготовлений. То але тут я ж кажу, ще, ще і підвищені критерії до цього. Хотів би задати вам питання. Воно може менш цікаве тим, хто планує бути військовим, але е, зрозуміти мене як засобу масової інформації, нам іноді цікава статистика і е, інформація, чому, що змінюється в суспільстві. Е, ми з вами розмовляли, що зараз є ну, по перше, великий конкурс 6-7 чоловіків на одне місце. Мені чому здається суб'єктивно, що раніше було менше бажаючих і ось е, ну. Так часто казали, що до армії у нас були в різні роки різні відношення. І мені здається, що зараз так кількість значно стала більшою. В чому зміна таких показників? Це якась соціальна складова або може матеріально фінансова, тому що ми розуміємо, що в принципі військовий зараз має гарний гарний соціальний пакет, гарне фінансове підґрунтя. І, і, взагалі, ще додатково до цього питання розширю. Чи є така тенденція ті, хто проживають там в великих містах і більш маленьких, казали, що раніше люди, які в великих містах менш хотіли йти, саме навчатися до військових. Чи тут щось змінилось ще? Ну, скажімо так, у зв'язку з тим, що у нас сьогодні відбувається в країні, то професія військового, вона не то, що набуває престижності, в неї просто бум престижності професії буде. Це в будь-якому випадку. Стосовно того, що люди з міст, скажімо так, менш зацікавлені, зацікавлені в цьому. Я так не можу сказати, тому що в нас йде ну як рівна тенденція, як люди із обласного центру, mm -hmm. так і з великих міст, так і з сіл, теж мають намір вступити. І так було не тільки там в цьому році, і, ну, або там, рік назад, так було завжди. Людина, яка бажає стати військовим, ну, незалежно від місця проживання. Так, місця проживання або там, соціального статусу якогось. І все. тому я не, не можу, скажімо так, ділити хто з міста, хто з села. Всі в нас вмотивовані йти, як із обласного центру, так і з районних великих міст, так і з сіл. Ну і мені здається, що повинна була залишитися та тенденція в родинах, коли там був дід, батько, потім син військовий продовжуються ці, ці а, традиції. В Архії, безумовно, так? в нас є такі військові династії. В нас дуже популярний ну, напрямок якраз міста Мелітополь. Як ви знаєте, там є певні частини, так ось там, якраз і спостерігаються, якраз династії. Тому? скажіть, будь ласка, чи зараз ми в принципі більше уваги приділяємо військовим? Зрозуміло, чому чи багато дівчат, бажаючих потрапити до саме лави, чи є якісь там, ну який в них конкурс, і взагалі вони на рівних чи якісь там інші спеціальності бувають там більше медичні? Як саме з жінками в армії зараз? Чи багато жінок виявляють бажання теж бути військовими? Починаючи з 2018 року, збройні сили України взяли напрямок на гендерну рівність у військах, вам так, якщо раніше для дівчат була ну Може коректна, не коректна квота, якась для, для вступу то починаючи з 2000, з вступної кампанії 2000, на рівних правах 2019 так? року. На рівних правах як і дівчата, так і хлопці мають право вступати до військових навчальних закладів на будь-яку спеціальність, на будь-яку спеціальність. На будь-яку дуже дуже багато. Дівчата якраз мають намір і бажають вступати до бойових військових спеціальностей. Е, ну, є гуманітарний напрямок, є бойові там, військові спеціальності. Е, Дівчата е, ну, якраз з провадженням, там, гендерної рівності у Збройних силах України. Е, ось цей відсоток щодо наміру вступити на гуманітарний профіль та на бойовий профіль, він якраз вирівнився там 50 на 50, скажімо так. Е, дівчат... Це сучасний підход до армії це світової. Це так? безумовно сучасний підход до армії. Я вам скажу, що е, деякі е, дівчата вони е, мають більший порив до навчання, скажімо так, щоб опанувати саме бойову е, спеціальність. Ну і ми Єдері. бачимо зараз приклади по саме безпосередньо бойових дій, що дівчата є командирами своїх підрозділів, так, так. ведуть в бій, і бачимо, що таких все більш прикладів, що вони ще не просто приймають участь, а ще й на керівних засадах. Так. Можна сказати, що справжнього патріота, справжнього справжнього громадянина своєї країни не може там розділяти пол. Тому якщо є бажання і є необхідність захищати свою країну, це буде робити як і чоловік, так і жінка. Питання суто прикладне, фінансове чи зараз щось коштує отримати саме військову освіту? Навчання у військових навчальних закладах є абсолютно безкоштовно за державний кошт. Тільки конкурс в принципі єдине обмеження, а так все так. Ну звісно, крім того, кожен курсант забезпечується, забезпечується безкоштовним житлом, забезпечується харчуванням, забезпечується речовим майном, забезпечується грошовим забезпеченням. Тому абсолютно все за державний кошт. Скажіть, будь ласка, це мені здається вже питання безпосередньо могло б звучати більше навіть від родичів, чим тим, хто вирішив піти саме шляхом військового. Чи залучають саме курсантів військових начальних закладів безпосередньо до бойових дій? Ні, жоден курсант, жодної спеціальності, жодного напрямку, жодного військового навчального закладу не залучається до бойових дій. Хочу звернутися до батьків, наголосити ще раз, будь ласка, що жодна жоден курсант, ваші діти під час навчання у військових навчальних закладах в жодному разі не будуть залучені до бойових дій або до будь-яких там практичних занять в зоні бойових дій. Такого неможливо. Чи змінився підхід, тому що ми зараз багато читаємо в новинах, що ми переходимо зі зразків старої радянської зброї до сучасного обладнання, якого отримує від партнерів європейських та інших країн. Кажуть, що ми все більше підходимо до стандартів НАТО у засобах масової інформації, чи, в чому, чи змінюється також і навчання, тому що інші зразки, і я так розумію, інший підхід до цього повинні змінювати і систему всередині. Редині, які тут зміни теж набули. Звісно, зміни відбуваються. починаючи з 2014 року. Ми бачимо, що в нас дуже багато іноземних партнерів. Це як і по постачанню зброї, так і по обміну, якраз науково-технічним досвідом. У багатьох навчальних закладах викладачі та курсанти мають змогу виїжджати за межі нашої країни для обміну досвідом. Це дуже Ну, перспективний напрямок дає змогу якраз навчати ну, особовий склад курсантів новітнім технологіям, нові... з світовими стандартами. Так, так, так. так. Це ми ну, відходимо від радянської. Системи освіти, скажімо так, і це дає це дає свої результати. Ви сьогодні бачите, що у нас на сьогоднішній день вже якраз ну, воюють у нас офіцери, які закінчували якраз у сучасний час військові навчальні заклади. І ви бачите, що в тактичному рівні ми набагато ну набагато краще, скажімо так, воюємо ніж наш ворог. Це якраз і є те порівняння між сучасною військовою світою та за радянським зразком. тобто саме до таких закладів і взагалі до армії йдуть не для того, щоб фарбувати забор, а для того, щоб отримати yeah. практичні знання, щоб бути досвідченим воєнним. І, до речі, якщо казати там про професорський склад, наскільки він тут має вже як то кажуть, якщо порівнювати зі світовим, да з практикою який він вже має досвід, і наскільки наші фахівці-професори ну саме в цій військовій справі там. Котуються саме за кордоном, як ви вважаєте, ну розумієте, якщо б наші педагоги, які до речі, багато з них мають бойовий досвід саме у нашій війні, яка є з 2014 року, якби їх досвід був непрестижним і не дуже високого рівня, у нас б не було б такого партнерства з міжнародними організаціями та з іноземними ну, військами. Тому тут можна з певністю вказати сказати, що рівень. Викладацький рівень у навчальних закладах, він є е, дуже високий і, е, скажімо так, конкурентно спроможний між іншими державами. Добре, То, майже у підсумку нашої розмови давайте ще раз. Скільки триває навчання, якщо йде мова про вища або коледж? Е, у військових навчальних закладах курсанти навчаються. Е, Чотири або п'ять років, це в залежності від освітньо кваліфікаційного рівня, які вони отримують. Тобто бакалавр це чотири роки, магістр – це п'ять років. Далі військові коледжі сержантського складу навчаються від 2,5 до 3,5 років, в залежності від спеціальності, яку він отримує. А після закінчення освіти, який далі шлях? Чи є працевлаштування, що потім відбувається? Гарантовано, кожен випускник військового навчального закладу або вищого, або військового коледжу, він гарантовано працевлаштований, тому що він зобов'язаний підписати свій перший контракт терміном на 5 років. Тому питання про працевлаштування, воно Як виріш... Ви... ну, вирішено само собою. Авто автоматично то Авто кажуть. Автоматично так. якщо хтось з наших глядачів вирішив пов'язати своє життя саме в. Стати військовим, скажіть, будь ласка, куди звертатися? Ще раз нагадаємо де брати інформацію, куди звертатися? Які необхідні документи. Де ми можемо взяти інформацію, перше, як я вже і наголошував, у кожному районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки є відповідальна особа, яка володіє повною інформацією щодо розміщення військового навчального закладу, де він знаходиться, щодо умов вступу, щодо документів, які необхідно представити для формування особової справи. Крім того, в соціальних мережах у мережі Фейсбуку, у інстаграм, є сторінки майже кожного навчального закладу. Майже кожного. І там е найсвіжіша і найактуальніша інформація щодо е терміну вступної кампанії, щодо умов вступу, що необхідно мати. Тому той, хто е має, на має намір вступити до військового навчального закладу або когось зацікавила така інформація, перше, що треба зробити, піти до е районного територіального центру комплектування, і потім вже, скажімо так, промоніторити е фахівці, які підкажуть саме звісно, так. Пане Максиме, на вже тепер точно наприкінці програми. Хотів би, щоб ви знаєте, в форматі виказали, що у нас сучасна армія зараз всі користуються соціальними мережами і багато хто з. Запоріжців, українців іноді звертається якимись дописами в своїх соціальних мережах з якимось меседжем для суспільства. Пропоную вам в кінці програми з таким меседжем від себе, що зараз ви відчуваєте всередині? З чим би хотіли би звернутися саме до запоріжців? Незалежно від статі, незалежно від віку, незалежно від своїх думок, кожен з нас має змогу бути корисним своїй державі і кожен з нас має змогу захищати свою країну для того щоб її захищати на високому рівні пропоную всім вступати до до військових навчальних закладів отримати військову професію гідну освіту гідну вищу освіту гідну освіту молодшого бакалавра та стати на щоб в майбутньому не не допустити ще більшої ескалації ще більшого а ще більшої агресії від наших ворогів що ж, хочу подякувати вам, що завітали до нашої студії. Подякувати нашим глядачам. Гадаю, що для вас була цікава така розмова і цікаве майбутнє нашої України. Заступник начальника відділу рекрутингу та комплектування Запорізького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Кара Максим Вікторович був сьогодні гостем нашої студії. Тож будемо вважати, що в нас знайдеться ще більше гідних запоріжців, українців, які захотіли б пов'язати своє майбутнє саме. З військовими начальними закладами. Що ж хочу вам нагадати, що як завжди готуємо багато цікавої інформації для всіх наших глядачів. І телеканалу теми всі редакції над цим працюємо. І не забувайте про те, що кожного дня ми з вами все ближче до перемоги. Бувайте!